Ніч перед Різдвом – продовження. Спочатку страшно здалося Бакурі, коли піднявся він від землі на таку висоту, що нічого вже не міг бачити внизу, та пролетів, як муха, під самим місяцем, так, що якби не нахилився трохи, то зачепив би його шапкою. Однак трохи згодом він підбадьорився і вже став навіть кепкувати з чорта. Його забавляло надзвичайно, як чорт чхав і кашляв, коли він скидав шиї кипарисового хрестика та підносив до нього. Навмисно підіймав він руку почухати голову, а чорт, думаючи, що його збираються хрестити, летів ще швидше. Все було ясне у височині, повітря у легкому сріблястому тумані було прозоре. Все було видно і навіть можна було помітити, як вихором промчав сповз них, сидячи в горшку, чаклун, як зорі, зібравшись купкою, гралося у піжмурки, як клубочився осторонь хмалою цілий рій духів, як чорт, що танцював при місяці, скинув шапку, побачивши коваля, що мчав верхи, як летіла, вертаючись назад, мітла, на якій видно тільки, що з'їздила куди треба відьма. Багато ще погані зустрічали вони. Усе, бачивши коваля, на хвилину спинялося подивитись на нього, і потім знову мчало далі, своєю дорогою. Коваль усе летів і враз засяяв перед ним Петербург, увесь вогні. Тоді була з якогось приводу ілюмінація. Чорт, перелетівши через шахбаум, перекинувся конем, і коваль побачив себе на баскому бігуні посеред вулиці. Боже мій, стукіт, грім, блиск, по обидва боки височіють чотириповерхові стіни, стукіт кінських копит, звук коліс відбивалося громом і лунало з чотирьох боків. Будинки росли і ніби підіймалися із землі на кожному кроці. Мости дрожали, карети літали, візники кричали, сніг свистів під тисячою саней, що мчали звідусіль. Пішоходи тулились і тиснулись під домами, що обнизали були пошками, і величезні тіні їх миготіли по стінах, сягаючи головою до димарів та дахів. Здивовано оглядався коваль на всі боки. Йому здавалося, що всі доми вп'ялися в нього своїми нещисленними вогняними очима і дивились. Панів, укритих сукном шубах, він бачив так багато, що не знав, перед ким шапку скидати. «Боже ти мій, скільки тут панства!» – подумав коваль. «Я гадаю, що кожен, хто тільки пройде вулицею в шубі, той засідатель, той засідатель, а ті, що катаються у таких чудових бричках із віконцями, ті, як не городничі, то вже певно комісари, а може ще й більше». Його слова прервані були запитанням чорта. «Чи просто їхати до цариці?» «Ні, страшно», – подумав коваль. «Тут, десь не знаю, стоять запорожці, що поїздили восени через Диканьку. Вони їхали з Січі з паперами до цариці. Все б таки порадитися з ними. Гей, сатано, залазь до мене в кишеню та веди до запорожців». Чорт в одну хвилину схуд і зробився таким маленьким, що легко вліз йому в кишеню, а Вакула не встиг оглянутись, як опинився перед великим будинком. Зійшов, сам не знаючи як на сходи, відчинив двері і подався трохи назад, відблизьку, побачивши пишно оздоблену кімнату, але трохи підбадьорився, пізнавши тих самих запорожців,
що поїздили через диканьку. Вони сиділи на шовкових диванах, підібавши під себе намащені дьогтем чоботи і курили щонайміцніший тютюн, який називали, звичайно, корінцями. «Здорові були, панове! Помагай вам, Боже! Ось де побачилось!» – сказав ковар, підійшовши близько та вклоняючись до землі. «Що то там за чоловік?» – запитав той, що сидів перед самим коварем, у другого, що сидів далі. «А ви не впізнали?» – сказав ковар. «Це я, Вакула, ковар. Коли поїздили восени через диканьку, то погостювали, дай Боже, всякого здоров'я та довголіття, без малого 2 дні. І нову шину тоді натяг на переднє колесо у вашій кибітці». «А», – сказав той таки запорожець, – «це той ковар, що малює знаменито. Здоров, земляче, чого тебе Бог приніс?» «А так, захотілось подивитись, кажуть». «Що ж, земляче», – сказав запорожець, набундючившись і бажаючи показати, що він може говорити і по-російському. «Що, большой голод?» Ковар і собі не хотів осоромитись та виявити себе новаком. До того ж, як уже мало нагоду бачити нижче, він знався і сам на письменній мові. «Губернія знатная», – відповів він байдуже, – «що й казати, доми большущіє, картини висять сквозь важніє, многіє доми списані буквами, сухозлотки до чрезвичайності, нічого казати, чудесна пропорція». Запорожці, почувши коваля, що так вільно говорив, зробили висновок, дуже для нього вигідний. «Потім побалакаємо з тобою, земляче, більше, а тепер ми їдемо зараз до цариці». «До цариці? А будьте ласкаві, панове, візьміть і мене з собою». «Тебе?» – промовив запорожець з таким виглядом, з яким говорить дядька до 4-літнього свого вихованця, що просить посадовити його на справжнього, на великого коня. «Що ти будеш там робити?» «Ні, не можна». При цьому обличчя його набрало поважного виразу. «Ми, брат, будемо з царицею розмовляти про своє». «Візьміть», – домагався ковар. «Проси», – шепнув він тихенько чортові, вдаривши кулаком по кишені. Не встиг він цього сказати, як другий запорожець промовив. «Візьмімо його справді, братця. Чому ж і не взяти?» – промовили інші. «Надівай же одяг, такий, як і ми». Ковар кинувся натягати на себе зелений жупан, коли враз двері відчинились, увійшов із позументами чоловік і сказав, що пора їхати. Дивно, знову здалося ковареві, коли помчав він у величезній кареті, гойдаючись на ресурах, коли по обидва боки повз нього бігли назад 4-поверхові будинки, а Брук із громом, здавалося, сам котився під ноги коням. «Боже ти мій, яке світло!» – думав собі ковар. «У нас вдень не буває так ясно». Карети зупинилися перед палацом. Запорожці вийшли, увійшли у розкішні сіни й почали йти по сліпуче освітлених сходах. «Що за сходи?» – шепотів сам до себе ковар. «Шкода ногами топтати, які прикраси! От кажуть, брешуть казки, який чорт брешуть! Боже ти мій, що за поруча, яка робота! Тут самого заліза карбованців на 50 пішло!» Уже піднявшись на сходи, запорожці пройшли першу залу. Несміливо йшов за ними ковар, боячись на кожному кроці поскользнутись на паркеті. Пройшли 3 зали, а ковар усе ще не переставав дивуватись. Увійшовши до 4-ї, він мимоволі підійшов до картини, що висіла на стіні. Це була перечиста діва з дитятком на руках. «Що за картина? Яке чудове малювання!» – міркував він. «От, здається, говорить, здається, жива, а дитя – святе.
і оченята згорнуло, і усміхається, бідненьке. А фарби, Боже ти мій, які фарби, тут вохо, а я думаю, і на копійку не пішло, а все мідянка та бакан. А голуба, так і горить, рабська робота, мабуть ґрунт наведено було брайвасом. Проте, хоч яке продивне тут малювання, ця мідна ручка, провадив далі він, підходячи до дверей і мацаючи замок, ще більша гідна подиву. Ех, як чисто вироблено, це все, я думаю, німецькі ковалі за високі ціни робили. Може б довго ще мілкував ковар, якби лакей з галунами не штовхнув його під руку та не нагадав, щоб не відставав від інших. В Запорожці пройшли ще дві зали і зупинилось. Тут велено було їм дожидатись.